Процес дистанційного навчання у Дніпрі та в Україні організовано, але не для всіх. Багатодітні родини та малозабезпечені сім'ї не завжди мають достатньо гаджетів, багато де у селах немає інтернету. Постановою Кабміну передбачено забезпечення необхідними гаджетами таких учнів у школі, проте здійснити це на практиці досить складно. Про це добре знає керівниця громадської організації «Мартін Клуб» Вікторія Федотова. Технічно це неможливо, бо або порушати карантинні норми і збирати дітей в одному місці, який тоді сенс в дистанційному навчанні, якщо діти просто будуть приходити десь, де є точка доступу до інтернету. В нас є, в нашій організації є такий шелтер, притулок для мам з дітьми, які потрапляють в складні становища. І в нас зараз є 3 школяри, які не можуть навчатися, просто із-за того, що в них немає по чому. Перехід в онлайн-формат – не єдине вирішення проблеми, як свідчить зарубіжний досвід. Мама 3 дітей Юлія Смаль розповідає про організацію навчального процесу у Німеччині, де зараз мешкає її родина. Там шкільне навчання отримало серед інших і формат індивідуальних завдань, які кожен ще й повинен забрати особисто. Так працює молодша школа. Понеділок до обіду ми маємо це забрати, всі ці завдання, робити їх тиждень і в п'ятницю до обіду занести назад. Для деяких дітей є нотбетруєнг, тобто коли батьки працюють і ніяк не можуть з дитиною сидіти вдома, їм в школі допоможуть. Так само можна в хорти звертатися, це такі спеціальні установи пообіднього навчання. Така наша група продовженого дня тільки в окремих установах. Дізнатися про перший день навчання онлайн після канікул завітали у багатодітну родину пані Ірини. Дітей шкільного віку зараз 2. Їм доводиться одночасно навчатись через мережу та виконувати домашні завдання буквально пліч-опліч. В Zoom нам немножко було складно займатися, в якому плані сьогодні, тому що где-то что-то пошло не так, не пропускають пароль. Какой-то сбой в системе, кто-то вошел, кто-то не вошел. Вот, ну, когда уже как бы там, на этом мы потеряли время. Когда уже устаканилось все это, мы там с родителями, получается, между собой в чате, у кого что как, ну, как бы сообща уже побеседовали, все решили, все, діти займаються. На перевантаженість мережі та інші збої в інтернеті у перший день скаржилися на перебій. У когось взагалі вимкнули світло, і навчальний день на тому закінчився. Олена Пічуріна, Олександр Наумов, новини 9 каналу.